збирає нас Марія у день, який ми шановуємо непорочне зачаття її, тобто безгріховності. Вона нас всіх спомагає до того, щоб ми були прагнули цієї святості. І видимий знак, який ми носимо як священники, як семинаристи, які вже є на старших курсах в своєму одязі, є теж і видимим знаком святості. Дорогі Вікторе, це є для тебе знак. Твоє життя, покликання, твоя родина, місце, де ти народився, родина, парафія, батьківська, священник, який Бог поставив на дорозі твого покликання, не є випадковим. Те все, що Бог вчинив в твоєму житті і чинить надалі, воно все має дуже особливе значення. Чи хочеш тривати в вибраному покликанні і вірно реалізувати священницьке покликання, котрим тебе обдарував Бог? Хочу з Богом чути допомогу. Нехай Господь благословляє тобі в твоїй послузі, а Мати Божа